Чи продовжувати карантин надалі або ж переходити до нового етапу послаблення мали протягом декількох днів вирішити райони області, кожен окремо. Таке рішення ухвалили на обласній комісії минулого тижня. Повернулися до більш суворих обмежень безпосередньо у Харкові. Серед харків'ян хворих із COVID-19 найбільше. Знову закрилися кінотеатри, графік роботи кафе та ресторанів посадовці обмежили, у метро та громадському транспорті масковий режим обов'язковий. На пляжах головне – соціальна дистанція. Містяни у темі боротьби з коронавірусом розділилися на декілька таборів. Деякі втомилися від носіння масок, частина взагалі нехтують усіма рекомендаціями лікарів. Інші бояться заразити себе та близьких, тому дотримуються правил. Ну, посмотрите, наприклад, статистику. Харків виривається в лідери по областям заболівання коронавірусу. Це все там стане понятно. У різних людей різне мнение насчет того, що таке усиление, що таке ослаблення карантину. Ну, например, что творится на Журавлевке, я не одобряю. А масочный режим, я не вижу в нем вообще смысла. Ну, я абсолютно поддерживаю, ну, как бы, то, что говорят врачи. Ну, если, как бы, компетентные люди что-то говорят, то лучше прислушиваться. Как бы я был, опять же, в Польше перед тем, как все это ввели, вот, улетел эвакуационным рейсом, и там люди очень, как бы, поддерживают. У меня там остался друг Марек. То есть у них, говорит, что тоже некоторые ходят без масок, но не так массово, как у них. То есть не так массово, как у нас это делают. Вот, поэтому, соответственно, у них уже послабление карантина уже намного больше, чем у нас. В связи с тем, что количество зараженных увеличивается, даже несмотря на то, что первая волна уже прошла, мне кажется, что это правильно. Потому что нужно как-то ограничить распространение инфекции, пережить это. У порівнянні з минулим тижнем, розповідають в обласній адміністрації, ситуація дещо покращилася. За декількома критеріями МОЗ регіон міг би зняти певні обмеження. Але поки про послаблення говорити зарано, каже очільник області Олексій Кучер. Ані в районах, ані у Харкові. Завчора з 24 осіб, які підтверджені як хворі на ковід, 23 з них – це місто Харків. Позиція сьогодні, станом на понеділок, що поки послаблення не відбудеться. Нам необхідна все ж таки стала і динаміка, і стало таке закріплення тих критеріїв, які є дуже важливим. Комісію щодо ситуації з COVID-19 та карантинними заходами посадовці проводитимуть щотижня, наголошує Кучер, поки епідемія не піде на спад. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.